У Тернопільському «Студфест-2013» взяли участь команди вишів із різних міст України. З-поміж іншого, вони змагалися у різноманітних квестах та інтелектуальних іграх. Перемогла тут команда ТНЕУ. Двоє кращих студентів із неї – Олена Корнійчук та Павло Бичак, а також автор кращого відеоролика про студентський фестиваль Тарас Хомич – в нагороду отримали квитки на відвідини грузинського міста Батумі. Такого із них сподівався не кожен. Декому довелося виробляти терміновий закордонний паспорт. З такою можливістю грандіозною вона пішла нам на зустріч, сказала, звісно, я вам допоможу, до п'ятниці вам зроблю, в п'ятниці приїдете, мої вітання, і так зробили нам паспорт, а ми щасливі. У Батумі, місті побратимі Тернополя, тернопільських студентів забезпечать житлом та харчуванням. Протягом 10-14 червня наші студенти візьмуть участь у міжнародному молодіжному фестивалі. Ми дуже сподіваємося, що це буде не просто можливість, де вони зможуть відпочити, познайомитися, поспілкуватися, а вони звідти прийдуть з новими якимись цікавими ідеями, які можна буде потім реалізувати в Тернополі, в нашому місті. І це би мало бути добрим стимулом іншій молоді більше активніше долучатися до громадського життя міста, брати участь в подібних заходах. А нам, з іншого боку, використовувати той потенціал, ті добрі ідеї, які молодь сьогодні має. Ідеї ідеями, але нових вражень у Батумі не бракуватиме, сподіваються переможці Тернопільського студфесту. Очікую дуже грандіозних вражень. Так як це буде моя перша поїздка за кордон, очікую багато чого. Хочеться побачити взагалі, як живуть іноземці, як будуть приймати нас, як це буде на міжнародному рівні конференції. Хочеться взяти досвід.